Друзі, всім привіт! Розпочався сезон гарбуза. Це мій найулюбленіший продукт, буду відверта, і я готую з нього доволі часто, як солодкі, так і солоні страви. Сьогодні черга солодкої страви. Пропоную приготувати дуже смачний сніданок. Це сирники з гарбузом. Ну що, готові? Давайте скоріше покажу, як це зробити. Друзі, до речі, це відео я знімала цілий день, хоча ви бачите, що там настільки, може, 5 хвилин матеріалу, але знімала цілий день, тому що в Києві були постійні тривоги. Дякую вам, що ви постійно зі мною, дякую за вашу підтримку. Будь ласочка, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки і ще раз дякую вам, бережіть себе. Для приготування гарбузових сирників нам знадобиться 400 грамів творожного сиру, жирність 5%, 150 грамів гарбуза, 30 грамів цукру, 40 грамів борошна, 50 грамів яйця, цедро одного апельсина та кориця за бажанням, додатково борошно для обвалки та олія для смаження. По-перше, натираємо гарбуз. Гарбуз підготували, тепер натираємо цедру апельсину. Додаємо корицю. Гарбуз дуже добре поєднується з корицею та апельсином. Перемішуємо. Перетираємо творожний сир. Ось що в нас вийшло. Додаємо яйце, сіль, борошно, цукор та гарбуз. Краще перемішувати все виделкою. Наша маса для сирників готова. Лишається тільки обваляти її в борошні та обсмажити наші сирники. Формуємо сирники. І обсмажуємо з обох боків на пательні. Гарбузові сирники готові. Знімаємо їх на паперові рушнички. Друзі, а я нагадаю вам, щоб ви не забули, підписатися на мій канал, поставити вподобайки, написати, може, в коментарях, які ще у вас є варіанти сирників. Я знаю, що багато хто готує солоні сирники з травками, муравками, да? Готуєте? Напишіть мені, будь ласка, які ще сирники готують у вашій родині. Дякую. Друзі, ось такі смачні, корисні та красиві, сонячні сирники у нас з вами вийшли. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та до нових зустрічей!